заплакала Марі. Я тобі його не віддам. Подивись, як він жалібно дивиться на мене і показує мені свій покалічений рот. Безуважний мілоскончику. А ти врізь, дихи. Ти б'єш своїх коней і посилаєш на смерть солдатів. Так роблять усі, тобі цього не збагнути, сказав Фріц. Але скончик не тільки дує, але мій. Віддай його мені. Марі заплакала ще дужче, і мерші загонули за скончика у свою хосточку. Тут підійшли пасхи з хрещеним дросельмейром, і той став на бік Фріця, що дуже засмутила Марі, але батько сказав: я доручив Марі піклуватись про лоскунчика, і всі сподіваються, зрозуміли, що особливо тепер він потребує її допомоги. Тому на ділі лоскунчиком опікуватиметься Марі, і нехай ніхто не втручається в те, що вона робить.